Свою гвинтівку рів'янець замотав у папір та переносив у підвальне приміщення на вулиці Гагаріна. Дорогою його перестріли міліціонери. Діючими працівниками міліції під час обходу території по вулиці Гагаріна був помічений невідомий громадянин, який переносив паперовий згорток приблизно довжиною 1.5 метра. Під час огляду даного згортка було виявлено предмет, схожий на гвинтівку. Переносив його з підвального приміщення за місцем проживання для того, щоб її почистити та оглянути. Звідки взяв зброю, чоловік не пояснив, патронів не було. Втім, гвинтівка для відстрілу малокаліберними патронами була у бойовому стані. У базі даних міліції вона не зареєстрована. Щодо рівнянина Михайла, без постійного місця роботи відкрили кримінальне провадження. Якщо його вину у повному обсязі доведуть у суді, він може опинитися за ґратами на строк від 3 до 5 років. Відкрите кримінальне провадження за статтею 263. Дана гвинтівка знаходиться на дослідженні в НДКЦ.